Друзі, а далі ми рухаємося до Тернополя, адже саме там наша колега відшукала дуже цікаву локацію – галерею сучасного мистецтва на Пошті. Саме там розпочинається ярмарок молодого мистецтва для митців і мисткинь. Там відкрили колективну виставку, де свої роботи представляють близько десятка сучасних майстрів. Вхід на захід безкоштовний, а відвідувачі матимуть можливість також придбати вироби, які їм сподобалися, і таким чином підтримавши митців-початківців. Тож на зв'язку зі студією з Тернополя Лілія Лобур. Кажемо їй ранок добре, вітаємо, раді тебе бачити. Навзаєм, Вікторе, Світлано, ранок добрий. Вітаю також наших глядачів. Справді, тут дуже атмосферне місце, ми перебуваємо на Пошті. Колись це справді було відділення пошти, але підвал, зараз його перетворили у галерею сучасного мистецтва. І саме тут сьогодні ми маємо унікальну можливість бути першими, бути присутніми на тому, як, власне, триває підготовка до відкриття ярмарку. І зараз про те, як триває ця підготовка, власне, нам розповість Марічка Юрчак, менеджерка проєкту на пошті. Марічко, ходіть сюди ближче. Ми бачимо, Марічка зайнята якраз роботою. Вона розпаковує картини. Скажіть, скільки взагалі майстрів долучилося до такої виставки і чи вона взагалі потрібна для тернопільської мистецької еліти? Звичайно, ми очікували більше заявок і більше відібраних учасників, але, напевно, якісь передноворічні клопоти відволікають, і в митців теж є свої біоритми. Підготовка до виставки потребує багато ресурсів і енергетичних, але, тим не менше, ми отримали кілька десятків заявок, і з них відібрали 7 учасників. Деякі роботи до нас ще доїжджають зі Львова, Маріуполя та Києва. Ого. Так, тут ми маємо роботи тернопільських авторів, дуже різних. Це не професійні художники. Наш ярмарок молодого мистецтва відкритий для учасників будь-якого віку, але які стартують в мистецтві, тобто в яких ще не було, наприклад, персональних виставок, або це були якісь дуже камерні речі. Хлопці, дівчата без гендерної сегрегації, тобто ті люди, які зголосились, відчули в собі потенціал, подалися, і ми підтримали. Супер. За якими критеріями обирали, власне, картини? І попрошу оператора також показати, які це картини. За якими критеріями, можливо, вони були? Можливо, це була якась, не знаю, імениті певні автори, чи навпаки, лише такі, які взагалі невідомі? В жодному разі ми дали можливість людям без імені ще в мистецтві виставитися. І більше того, це така категорія доступного мистецтва. Тобто всі ці роботи можна придбати. І затівали ми цю виставку з метою також підтримати авторів і дати можливість тернополянам до свят, до Миколая, до Нового року підшукати, підібрати якісь нестандартні подарунки. Тобто мистецтво – це щось, що залишиться, що можна передавати в спадок, що акумулює дуже багато якоїсь енергетики, і тому така була наша пропозиція. Супер. Роботи, які ви тримаєте, чого авторства? Це пані Оксана Гриненко, і вона працює в досить складній техніці. Це графіка, це гравюри, це стампи, відбитки. І, ну, тобто тут різні техніки також зібрані. Тут є абстрактний живопис, є предметний живопис, є графіка, різні за жанрами роботи. Коли можна відвідати цю виставку і до якого числа взагалі триватиме? Це остання наша виставка в цьому році, в році нашого відкриття. Триватиме вона аж до самого 2022-го, тобто приходити можна, роздати. І я думаю, що експозиція далі буде мінятися, якісь роботи, маю надію, знайдуть своїх нових власників, помандрують в домівки до тернополян, а інші роботи з'являться тут на стінах. Супер, це чудово, що підтримуєте молодих митців. А ми тепер знаємо, куди приходити за натхненням. Студія. Дякуємо тобі. Лілія Лобур була з нами на зв'язку. І знаєш, хочеться тобі сказати, ти встигаєш усе і показати нам цю оновлену місцину, назву так. І навіть, щоб ви знали, Лілія вже відповідає, встигає нам відповідати навіть на сторі, що відбувається тут в студії. Тому дякую тобі за те, що ти так інформативно зранку про все розповіла. Дякуємо, Лілія Лобур із Тернополя була з нами на прямому зв'язку. Дізналася про галерею сучасного мистецтва у Тернополі.